Всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті Євгена Кужельного відбувається вже в 16-те. Видатного тренера, на честь якого започаткували ці змагання, вважають основоположником боксу на Хмельниччині. Багато людей, які щось досягли в спорті, в боксі, в нього тренувалися, скажімо так, в тому числі мій батько Чумаков Анатолій Миколайович тренувався в нього, Азімов Євген Каримович, той, що представляє журі судейських цих змагань, та багато інших вихованців цього тренера підхватили в нього естафету і тренують чи судять. Географія турніру достатньо широка. За часи його існування разом з українськими боксерами на ринг виходили спортсмени з різних країн світу. Ми підрахували, близько 15 країн вже були в нас на цьому турнірі. Це такі екзотичні країни, скажімо так, як Іран, Азербайджан. Кілька років вони до нас приїжджали, в цьому році Азербайджан відмовився. Команда Латвії, Літви, Сербії і Ізраїлю відмовилися від участі в цих змаганнях в зв'язку з подіями в Маріуполі. До участі в турнірі свої збірні представили Молдова і Киргизстан. Залучення іноземних команд безумовно йде на користь спортсменам. Проведення міжнародних змагань завжди доцільно. Це, по-перше, досвід, дуже великий, колосальний досвід, який в Україні ми не можемо своїми зусиллями його досягти, так як спортсмени з іншої країни, це завжди не трошки інша техніка, це конкуренція, це призводить до росту і до покращення фізичних якостей та тактико-технічних, як наших спортсменів, так і їхніх. Важливість цього турніру полягає в тому, що за його результатами сформують національну збірну України. Це один із етапів підготовки і відбору в збірну команду серед молоді, яка починає формуватися. І я думаю, що так же успішно, як і на прошлих соревнованнях, ми виступили на міжнародному рингі. Це вже другий етап відбору. Перший етап підготовки у нас пройшов на перехідному чемпіонаті України в місті Харкові в декабрі місяці. І там ми відбрали, будемо говорити, такий шаблон команди. Тут всі ребята, які попали в призи, вже проходять дальніший етап відбору, перевірку і комплектацію костяка команды. Дальше костяк уже, ребята, будем говорить, первое, второе, третье, четвертое номера. Они уже по нашему плану будут непосредственно готовиться на чемпионат Европы, который пройдет в ноябре. Традиционно участь в турнире берут найкращі. Ребята, которые остались с прошлого года, это ребята 1997 года рождения. И те лучшие ребята, которые вчера были еще юношами, сегодня уже претендуют на место в команде. В нашій серді молодіжі. Хмельниччину представляють 11 титулованих боксерів. Серед них це Андрій Клебовський, він, скажімо так, учасник першості Європи серед юніорів. Чайка Сергій, двократний учасник першості Європи. Гаврилюк В'ячеслав, який три рази був срібним призером першості Європи серед юнаків і юніорів. Також Грекул Степан. Це фіналіст першості Європи серед юніорів. У подолян потужний склад команди. Великі надії тренери покладають на трикратного фіналіста чемпіонатів Європи В'ячеслава Гаврилюка. Четвертий раз ми думаємо делегувати нашого тяжеловеса В'ячеслава Гаврилюка на чемпіонат Європи. Він був три рази серебряним призером чемпіонату Європи. І от сьогодні він вступає в строй, буде завтра боксувати з хорошим таким неплохим боксером. І ми чекаємо від нього перемоги. В'ячеслав усвідомлює всю важливість турніру. До найближчих планів боксера входить і перемога на цих змаганнях, і першість на чемпіонаті Європи. Це дуже важливий турнір, це відбір збірної команди України. Потрібно старатись, це підготовка до чемпіонату Європи. Найближчий план в цьому році я хочу виграти чемпіонат Європи, який буде проводитись в Литві. Втримати першість сподівається чемпіон світу з боксу серед юніорів львів'янин Роберт Мартон. Спортсмен наголошує, на нього чекає зустріч з гідними суперниками. Збірна України – це завжди сильна команда, і в мене в азі зараз на даний момент є достойні суперники, до яких я готуюся і буду серйозно настроюватися на свої поєдинки, незважаючи на те, що я там вже в них виігрував колись. Я настраюся на кожен свій поєдинок, неважливо, хто виходить проти мене. Для боксерів із Киргизії цей турнір – дебютний. Я збірну команду Киргизстана привез. Чотири хлопці, один боксує
52 кілограми, 56 кілограмів, 64 кілограми і плюс 91 кілограм. Ці хлопці в перший раз виїжджають за рубеж. Тренер сподівається, двоє з них увійдуть у трійку лідерів. Це плюс 91 кілограм Рускулов Таштемир і 52 кілограми Хамроїв Фатхіді. Турнір триватиме 5 днів. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.